На Ужоцькому перевалі працює снігоочисна техніка. За повідомленням обласної служби автодоріг, проїзд дорогами загальнонаціонального значення у Закарпатській області забезпечено. Нагадаємо, на початку тижня погодні умови значно погіршились, на високогір'ї падав сніг. Після 6-ї ранку на дороги вийшло 8 одиниць техніки, ще 5 на чергуванні. Найбільше снігу насипало на Ужоцькому перевалі – це дорога Н-13 Львів-Самбір-Ужгород. Через інтенсивний мокрий сніг ввели обмеження для великовагових транспортних засобів на дорозі М-06 в межах села Нижні Ворота. Служба автомобільних доріг у Закарпатській області закликає водіїв бути обережними на дорозі, а надто за складних погодних умов.